У 20 інклюзивних класах 8-ї Хмельницької школи навчаються 42 учнів із особливими освітніми потребами. У кожному такому класі на уроках перебуває асистент вчителя, який допомагає і вчителю, і учням в освітньому процесі, говорить асистентка Оксана Торяник. Вона працює в класі, де разом із дітьми з типовим розвитком навчаються школярі з порушенням опорно-рухового апарату. То в них є складності, наприклад, в кресленні, є складності в написанні, вони дуже повільно пишуть. Частина переходить функції вчителя на мене. Мені з моїми хлопцями справлятися дуже комфортно. Ми знайшли спільну мову. Мама учня з порушеннями опорно-рухового апарату Людмила Сороковська говорить про свого сина Андрія. Не може сам обслуговувати себе сам. Тільки він може тільки сам писати, що стосується поїсти, але йому все треба принести, треба забрати. За її словами, в навчанні сина допомагає асистент вчителя у побуті, асистент дитини. Людмила каже, для батьків це велика допомога, оскільки не доводиться перебувати в школі зі своєю дитиною. Є можливість і в магазин, і працювати теж. І фінансові питання закрити теж важливо. Заступниця директора з навчально-виховної роботи Валентина Маланчі розповідає, асистентів дитини їм не вистачає. Скажу вам чесно, нам недостатньо поки що тієї кількості асистентів дитини, які є в школі, тому що є багато дуже дітей, які потребують допомоги під час освітнього процесу. Хоча, додає, заклад намагаються зробити безбар'єрним. Двері без високих порогів, є ліфт, який піднімає дитину на візку на всі поверхи. Організований і підвіз учнів на навчання та з нього шкільним автобусом, каже директор Сергій Коріньовський. Тому, додає, саме в їхню школу намагаються записати дітей із особливими освітніми потребами батьки і з віддалених мікрорайонів. Сьогодні ми маємо, напевно, що найбільше класів інклюзивних в місті. Звичайно, пріоритет мають діти з нашої території обслуговування. Якщо є вільні місця, ми, звичайно, таких дітей приймаємо. Так було і з Андрієм Сороковським, розказує його мама. Ми проживали навіть спочатку перших 3 роки зовсім далеко звідси, аж в Дубово, на Дашному масиві. Людмила каже, шкільним автобусом не користуються. Більше години їдуть в автобусі туди і назад, і це дуже енергоресурсних забирає. Вони вже приїжджають ніяк, я ще цілий день навантаження в школі. Із учнями з особливими освітніми потребами працюють психологи, дефектологи, логопеди та реабілітологи, розповідає Валентина Маланчій. Та згадує, як в 2003 році її колеги розробили і подали проєкт інтеграції таких учнів в освітній процес у класах із нормотиповими дітьми. Школа виграла кошти у сумі 500 тисяч гривень, які були залучені для того, щоб зробити архітектурно доступною школу. Відтоді, каже заступниця директора, шкільний простір постійно удосконалюють, щоб зробити його безбар'єрним. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.